Сьогодні п'ятниця, в ефірі інформаційна служба «Заман». Я Оріні Сітумєрова. Вітаю вас. Окупанти провели обшук у будинку активіста, колишнього політв'язня Казіма Аметова. Вони цікавилися його сином Гулівєром. Окупанти звинувачують його у нібито в участі у створеному в Херсонській області батальйоні імені Номана Челебіджіхана. О 7 ранку російські силовики зі свідками вдерлися до будинку Аметова у селищі Сувух-Сала, Рушівка. А на в'їзді до селища чергувала машина Росгвардії. ФСБівці зібрали мобільні телефони всіх, хто був вдома. Знаючи, що Гулівера немає, вони все одно провели обшук будинку. Але так і не знайшовши нічого пов'язаного із так званою кримінальною справою, пішли. Вони увірвалися, почали шуміти. Я одягнувся, вийшов, запитав про причини їхнього візиту. Вони сказали, що прийшли до мого сина. Я сказав, що він на заробітках і його тут немає. Вони почали говорити, що нібито мій син відноситься до батальйону Номана Челебіджіхана. На що я відповів, що мені про це нічого не відомо. Вони обшукали весь будинок, все перевернули і пішли. Обшук тривав 1,5 години. На материковій Україні прокуратура Автономної Республіки Крим та міста Севастополя вже відкрили кримінальну справу щодо незаконного обшуку в будинку Аметових. За словами голови громадського об'єднання «Аскер» Лінури Ислямова, Гулівєр приймає участь у невоєнізованому об'єднанні «Аскер». Нагадаємо, батько Гулівєра, 63-річний Казім Аметов, був затриманий у 2017 році по так званій справі Віджія Кашка. Тоді окупанти засудили його на 3 роки ув'язнення. Свідок обвинувачення відмовився від своїх свідчень, даних під час слідства. У окупаційному суді Армянська продовжили розгляд так званої справи проти лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. Там в режимі відеоконференції заслухали свідчення 2 свідків – російських прикордонників, які перебували на адмінмежі Криму з Херсонською областю в травні 2014-го, коли Мустафа Джемілєв намагався потрапити додому. Один з них на прізвище Князєв повідомив, що коли до російського КПП підійшли люди, які зустрічали національного лідера кримських татар, за наказом начальства покинув місце служби і знаходився на відстані 500 метрів від КПП. Мустафу Джемілєва не бачив. Виявилося, що під час так званого слідства свідок говорив протилежне. У підсумку він визнав достовірним показання дані в суді. Мустафу Джемилева он не видел, ничего о его действиях сообщить не может. Кроме того, он указал, что ему ничего не известно, и он не видел каких-либо ясных видимых пограничных знаков в той местности. Поэтому в этом смысле он был достаточно малоинформативен. Вместе с тем, в ранее данных им показаниях на предварительном следствии он утверждал обратное, что он видел Мустафу Джемилева, что Мустафа Джемилев там осуществлял какие-то действия. В связи с этим прокурор заявил ходатайство об оглашении ранее данных свидетелем Князевым показаний, которое было удовлетворено судом. Показания были оглашены, после чего свидетелю были заданы дополнительные вопросы, на которые он ответил, что подтверждает показания, данные в суде под присягой, а что указано в протоколе, ему непонятно, и он точно не может сказать, говорил он такое или нет. Окупанти в Криму 13 квітня висунули Мустафі Джемілєву звинувачення за 3 статтями Російського кримінального кодексу. Одна з них – за нібито незаконний перетин російського кордону. Мова йде про спробу національного лідера кримських татар в'їхати до Криму з Херсонської області в травні 2014 року. Ухвалення тріади кримсько-татарських законів просуватимуть депутати Кримської платформи. Про це в ефірі нашого каналу заявив співголова депутатського об'єднання нардеп від фракції «Голос» Рустем Умєров. Серед пріоритетів – створення асамблеї для співпраці з парламентарями з різних країн і обговорення з ними проблем Криму та його деокупації. Нардепи говоритимуть про воєнні злочини Росії, мілітаризацію півострова та всього Азово-Чорноморського регіону. Планується співпраця з ОБСЄ,
НАТО, Радою Європи та Організацією ісламського співробітництва. Займуться нардепи із забезпеченням політичних прав кримсько-татарського народу, каже Умєров. Йдеться, зокрема, про ухвалення низки законів щодо статусу корінного народу Криму та створення кримсько-татарської національно-територіальної автономії. За словами нардепа, Кримська платформа дозволить ухвалити їх якнайшвидше, оскільки до складу міжфракційного об'єднання входять представники майже всіх фракцій парламенту. Результат может быть это принятие закона о коренных народах и закона о статусе крымско-татарского народа. Вопрос по третьему закону, изменение Конституции, часть 10, можно будет обсудить, но это как во второй уже части. Самое главное, то, что мы можем в данный момент принять, это вот эти два законопроекта. И третий уже до конца года, до конца следующего политического года, я имею в виду где-то до мая месяца. Закриті наради за участю розвідників, військових, дипломатів та меджлісу. В такому складі має збиратися українська сторона у Кримській платформі, на думку фахівців Кримського дискусійного клубу. Ініціатива має стати майданчиком, де Україна зможе доносити до всього світу правду про становище з правами людини, впевнені експерти. Це дозволить повернути тему окупованого Криму у світовий порядок денний та нагадати про воєнні злочини Росії. Після цього можна говорити про введення жорсткіших санкцій та дипломатичної ізоляції країни-агресора, впевнені експерти. Але всі питання щодо долі Криму мають вирішуватися спільно з представниками корінного кримсько-татарського народу, зокрема з меджлісом. Конечно, крымские татары через свой представительный орган должны участвовать в дискуссии и в переговорах этих вопросов, которые напрямую влияют на будущее их территории Крыма. И если Украина это не сделает и как бы оставит на сторону Меджлис в этой крымской платформе, тогда это можно видеть уже как отрицание прав крымских татар на самоопределение. То, что Украина не просто по заезженному, да, по какой-то мантре, да, заявляет ритуально определенные вещи, а прибегает к каким-то новым формам воздействия на нарушителя, это важно. Также это важно в измерении международного права прав человека, поскольку Украина как государство гражданства и государство суверенитета обязана предпринимать необходимые меры по защите прав человека на оккупированных территориях. И в данном случае все иски международной инстанции. И сегодня мы понимаем, что их можно выдавить оттуда только путем максимальной изоляции Российской Федерации. Экономической путем санкций жесточайших, дипломатической, правовой путем судебных процессов, когда мы должны на каждом шагу, каждый день выигрывать суды, арестовывать и конфисковывать их имущество за границей. Посольство України в Польщі направило ноту польському МЗС через напис «Росія» поруч із зображенням кримських мечетів в календарі на 2021 рік релігійного об'єднання мусульман Польщі. Після публічного резонансу в об'єднанні видалили напис «Росія» в електронній версії календаря. Там повідомили, що це була редакційна помилка, але українську сторону не влаштувало, що там не з'явився напис про територіальну приналежність до України. Наразі українські дипломати вимагають виправити і цю помилку. У небо над окупованим Кримом запустили український прапор. Активісти, вишикувавшись в шеренгу біля пункту пропуску Чонгар на адмінмежі з окупованим Кримом, за допомогою повітряних куль запустили в небо величезний синьо-жовтий стяг. Сильний вітер відніс його в сторону окупованого півострова. Учасники акції впевнені, що він облетить весь Крим і нагадає всім, чий півострів насправді, і про те, що він обов'язково повернеться.
Окупанти поранили українського військового в районі селища Луганське на Донеччині. Про це йдеться на Фейсбук-сторінці української делегації у тристоронній контактній групі. Боєць дістав кулю снайпера окупантів, його терміново ушпиталено. А вчора на фронті було 9 ворожих обстрілів та 4 дистанційні мінування. Поблизу Водяного, що на Донеччині, російські окупанти гатили з мінометів та автоматичного гранатомета. На цій же ділянці ворог вкотре запустив 4 протипіхотні міни ПОМ-2, так званий «Ліпісток», заборонені Женевськими конвенціями. На Донецькому напрямку в районі Шумів та Авдіївки кілька разів відкривали вогонь з ручних протитанкових гранатометів, а поблизу селища Опитне з підствольного гранатомета. Обійшлося без втрат серед українських захисників. Гаряче на фронті було і сьогодні зранку. Окупанти застосували артилерію. 4 грудня російсько-окупаційні війська один раз порушили домовленості, досягнуті 22 липня 2020 року, та використали заборонене важке озброєння, а саме артилерійські системи 122 калібру та 120-мм міномети, здійснивши обстріл наших позицій поблизу населеного пункту Водяне. Вогневі дії противника не несли загрози нашим оборонцям, тому українські підрозділи вогонь у відповідь не відкривали. 15 131 інфікованого COVID-19 виявили в Україні минулої доби. Ще 235 людей померли внаслідок хвороби, а 13 383 одужали. Насправді ж, інфікованих більше, визнає міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. Статистика не враховує безсимптомних хворих та тих, хто отримав псевдонегативний тест. За його словами, офіційно третина інфікованих ковідом людей отримують негативні результати аналізу. А звести число заражень до мінімальних показників можна вести тільки повний локдаун, вважає міністр Степанов. МОЗ пропонуватиме уряду ввести жорсткий карантин з початку січня. За словами Степанова, зараз медична система цілком справляється з кількістю інфікованих. А от наприкінці січня, на початку лютого, очікується сплеск сезонних захворювань, і до того часу треба зменшити число хворих на COVID-19. Ми бачимо необхідність збити цю хвилю розповсюдження ковіду і довести її до мінімально можливих цифр. Спираючись на медичні та протиепідемічні показники, ми пропонуємо і будемо пропонувати це уряду України, скажімо так, плановий жорсткий карантин з максимальними обмеженнями, починаючи з перших чисел січня. Вважаємо, що тривалість такого карантину для того, щоб досягти максимального ефекту, повинна бути протягом 3 тижнів. Збитки бізнесу через локдаун частково компенсує держава. ФОПи, які не зможуть працювати через обмеження єдиноразово, отримують 8 тисяч гривень. На це заклали 10 мільярдів гривень. Верховна Рада ухвалила пакет президентських законопроєктів та зміни до бюджету. Юрособам компенсують суму єдиного соціального внеску за цей час, загалом на понад мільярд гривень. Це передбачено пакетом з 3 президентських законопроєктів, які ухвалила Верховна Рада. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, доповідаючи перед парламентом, пояснив, що так уряд хоче підтримати підприємців у час кризи і зберегти місця працівникам. Отримати допомогу можна буде через мобільний застосунок «Дія». Ті, хто запитував тільки Перше, на надання одноразової матеріальної допомоги фізичним особам-підприємцям та найманим працівникам, які можуть втратити доходи у разі посилення обмежень для сфери діяльності. Повторюсь, мова йде про одноразову матеріальну допомогу в розмірі 8 тисяч гривень. Прогнозований обсяг коштів, необхідних для реалізації цієї програми, близько 10 мільярдів гривень. Друге, кошти з фонду боротьби з коронавірусом і його наслідками зможуть спрямовуватись також на надання одноразової матеріальної допомоги суб'єктам господарювання з метою збереження робочих місць найманих працівників. А в окупованому Криму вчора зафіксували 325 нових випадків COVID-19. Ще 12 людей померли внаслідок хвороби на півострові. Принаймні такі дані наводить очільник окупаційної влади півострова Сергій Аксьонов. При цьому місцеві жителі скаржаться, що хворим на COVID-19 діагностують грип або респіраторні захворювання. Навіть в інфікованих з позитивним ПЛР-тестом діагностують пневмонію.
16-річний Айдер Абдураїмов посів друге місце серед юніорів на чемпіонаті Європи з боксу. Лише у фіналі за рахунком Абдураїмов поступився супернику з Румунії. Змагаючись у ваговій категорії 54 кілограми, він виконав норматив майстру спорту. Змагання відбулися у столиці Болгарії Софії. Мешканець Мелітополя – п'ятикратний чемпіон України. Тепер він почав готуватися до чемпіонату Європи в наступному році. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі.